Всі зміни лиш час нам доводить у норму. Орда валить чортово бісова. Ти столяром був, мав свою уніформу. Тепер вона піксельно-флісова. Не було думок десь себе заховати. Без страху ярмійського досвіду. Пішов в ТЦК довгі черги стояти. Вже ворог на відстані пострілу. Звичайний стрілець і набої в кишенях. Бліндаж вже 2 роки. Намети. Ти влучно і часто стріляв по мішенях. Історія сіра, як плівка касети. Немає часу на дурні теревені. Привіт, я здоровий. У лісі. Стріляю. Влучаю в рухомі мішені. Незимно, бо в піксельнім флісі.